На вулицях Мукачева побільшало людей, що займаються жебракуванням. Для когось це безвихідь, для інших ж професія. Обабіч дороги, тротуарів, біля шкіл та церков. Обездолених людей можна зустріти будь-де. Ну, бачу цю ситуацію здаля, тому я думаю, що допомога їм потрібна. І не тільки матеріальному, не дуже матеріально, тобто психологічно їм. Психологічна допомога їм теж потрібна. Коли ми бачимо в місті матір, що просить милостиню з дитиною на руках, то серце стискається. Кожного з цих людей до такого способу життя щось привело. Когось складна ситуація, іншого ж інші обставини. Навіть зустрічалися такі люди, що дійсно держава через державу. Тому що немає коштів виплачувати комунальні послуги, і люди остаються на вулиці. Це дійсно правда. Є така ситуація, що людей змушують. Це і в родині, і вуличні такі. Я думаю, що є ще ті організації, які не дають. Я думаю, що треба би як-то людей не бросати на призол. Може, судьба так сложилась, що чоловік став негде жити. Поэтому я думаю, что надо какую-то социальную службу у нас есть, наверное, в городе, чтобы решать этот вопрос, чтобы они на улице. Сейчас зима скоро будет, а вообще люди замерзают. Такі люди нікому не потрібні. Без даху над головою та без шматка хліба у роті. Доводиться не жити, а виживати. Звертаються куди лише можуть, проте всюди для таких людей закриті двері. Тому і змушені побиватися на вулиці. Є бомж. Я все звертав у місцевий виконком. На мене уваги ніякої не є. Не лише я, а таких нас дуже багато. Ми хочемо змінитися. Роботу, жилля. Жилля не є. Ну як може бути та й робота? Робота буде, а жилля нет. Я дійсно ще звертався. Якщо влітку жити на вулиці ще можливо, то взимку без хатки страждають та замерзають. Як зиму, так ми мучимося, так і літом. Ну, постійно ми сідами. Ми мучимося. То має пекло, ще хуже тварини. Та невже літо на нас не можуться вже на таких бідних? Мукачівці за бажанням допомагають безхатькам. Кажуть, що стараються не оминати стороною. Ну так, коли зустрічаються по дорозі, то стараюся їм щось дати, якісь то невеликі кошти даю. Просять ці гроші, їх жалко, їм даєш гроші, у них забирають. Тому буває різна ситуація. Іноді смотриш і думаєш, взрослий чоловік, він повинен працювати. Може, ця ситуація з-за того, що не везде можна устроїтися, в нашій країні нормально. Питання влаштування таких людей повинна займатися місцева влада. Знедолених стає все більше на вулицях нашого міста. Проте вони залишаються без уваги. Ну, є такі, що життєва ситуація така, що йому нікуди діватися і приходиться чоловіку жити на вулиці. Хоча це повинно бути люди займатися соціальною службою, рішенням цих тяжких питань, жилья людей і так далі. Тому що всі мають право на життя, і я спитую до них жалість. Дуже би було добре, якби якась була організація допомагати таким людям. Відкрили якийсь будинок для них, місце, де вони можуть спокійно проживати, де волонтери будуть їм допомагати, будуть мати прихист. То дуже було добре, і я думаю, якби така організація в нас состоялася тут, в Мукачеві, і люди були б небайдужі. Я вважаю, що кожен би звернув увагу і допомагав би. Таким людям потрібно допомагати та звертати на них увагу. Ні в якому випадку не потрібно їх штовхати та насміхатися, адже ми не знаємо, куди заведе нас власне життя.